Проєкт коефіцієнтної залежності – це є продовження проєкту, який стартував в Інституті проблем сучасного мистецтва, називається «Практика видозмін». Це є спільний проєкт Інституту і Американського дому, який присвячений нашому Дню Незалежності. В цьому проєкті коефіцієнт незалежності приймає участь більше 30 митців з різних куточків нашої країни. Так само тут представлені американські художники. І проєкт є цікавим з точки зору перетину культур, з точки зору тих шляхів незалежності, які прийшли Об'єднані Штати Америки і так само прийшла Україна, і до якої так само йде. Літературна складова нашої виставки – це слова про незалежність. Це набір текстів від різних авторів, від старшого літературного покоління до наймолодшого, до найперспективніших молодих авторів про незалежність індивідуальну, про незалежність держави, про незалежність, за яку зараз триває боротьба. Мои работы сегодня представлены в этом проекте, который называется «Коэффициент независимости». Я думаю, каждый художник здесь по-разному интерпретировал для себя эту тему независимости. Но для меня, мне кажется, несмотря на работу, независимость интересна как независимость художника и независимость искусства как такового перед событиями, социальными какими-то влияниями, которые проецируется на художника. Вітаємо вас в американському домі. Мене звати Крістіан Хофман, я директор нашого американського дому. I'm very happy to welcome you here, and I'd like to say a few words about what makes this evening so special. Я дуже рада вітати вас в американському домі і хочу сказати, чому цей вечір сьогодні такий особливий. So, as you probably know, America House is a brand new project in Kyiv. It's the premier outreach and cultural platform of the U.S. Embassy in Kyiv. And tonight we are celebrating our 3-month anniversary since our grand opening. Як ви, мабуть, знаєте, американський дім – це дуже новий такий новітній проєкт. Це місце, де Сполучені Штати проводять культурні програми, така культурна платформа для програми Сполучених Штатів Америки в Києві. І сьогодні ми відзначаємо наш такий маленький ювілей 3 місяці. For me, this theme is very close to my heart as an American diplomat and as a mother who is raising an American family overseas. Для мене це дуже важлива тема, вона дуже близька для мого серця, і як для дипломата американського, і також як для жінки, для матері, яка свою родину виховує своїх дітей за кордоном. Відкриття «America House» в Києві створило ще один майданчик в нашій столиці, який відкритий до взаємодії з українськими художниками, активістами, людьми, які просто мають щось сказати і готові до якоїсь соціальної роботи, соціальної відповідальності. Проєкт, який ми сьогодні відкриваємо, «Коефіцієнт незалежності», є надзвичайно символічним, тому що ми знаємо, наскільки важливою незалежність для Сполучених Штатів і існує культ незалежності в США. І ми бачимо, як цей культ незалежності формується зараз в Україні за останні 2 роки буквально, скільки людей відчули себе справжніми українцями, патріотами і, головне, усвідомили ціну
незалежності. Моє єдине сподівання, що ми завжди будемо усвідомлювати незалежність через мистецтво, через позитивні якісь творчі пориви, а не через війну і боротьбу. Нехай вона залишиться позаду, а попереду у нас будуть лише творчі надбання.